Огляд, огляд, чудовий огляд. Якщо чесно, ми нажерлися пельмені. І так воно зараз важко. І так вже нічого не хочеться, да? Зовсім не хочеться. Да. Але ми вам покажемо. Да, ми вам покажемо. Ми все вам покажемо. Ми покажемо так. Все. Що? Саме так. Тільки необхідне, боже, ну, у нас в пакеті ще потекло м'ясо. Тому тут, звісно, так собі. Так, давайте почнемо. М'ясо, так собі, це м'ясо. Коротше, давайте будемо по чеку прибігати. Давай по чеку, так. Да? По чеку. Прикраса кондитерська. Оце, мабуть, оце воно. Ну, так. Да. Да, нічомне, маленьке таке. Три квіточки, да? Чотири квіточки, чи скільки там їх? А, п'ять квіточок і хрестик. Так, да, 16,92. Це киці дуже-дуже подобається, це на пасочку треба щось вліпити, обов'язково. Ну, блін, бо я люблю красу, да. Я люблю красу, коли воно добре, воно добре. А пасочки, вони ж повинні бути добре, такі, щоб брав її в їх глазами. Очима, очима. Так, ну, понятно, да? Да. Потім в нас оці, мабуть, кондитерські штучки по 5,99, я сказала по 5, по 5,99. І 13 штук, блін, ще 13 штук взяла. Набрала, йошкін кот. 77,87 вийшло у нас оцих от 13 штучок. Нормально, почти на сотню є моє. Да. Дріжджі малесенькі взяла, я ж зараз випікаю, дівчата. Да. І прям і взяла малесенькі. Ну, тоді б вже взяла здорові. І щоб я з цими здоровими робила. Зараз. Пекла б мені всякі ті. Ні, коротше, такі малесенькі 5,49 стоїть. Угу. Крем-фарба, о! О, наконець-то купила собі 120-ту, хто спрашував, чим я крашусь, Рябіна, 120-й. Іменно Рябіна. Рябіна, да, ну, в общем, якось так, Рябина. Да. Денег скільки? Мені вона подобається і стоїть вона 62,28, ось така, 120-й колір. Так, далі в нас що? Сріблемі колор. Що? А, так це ж вона і є. Так. Ну, да. Пакет майка. А, ну пакет майка по 20 копійок це все. Угу. Ось. Так, далі в нас пішло. А, ну давайте будемо зразу ось. Корм для котів. Буду перебирати. У нас наконець-то, бо наші коти вже кричать, що все, ми не можемо. Собачий корм жерти. Да. З куркою все. По 92,99 він зараз був в акції. Так він 130 чимось, я не Фріскіс. Знаю, чи щось таке. Так, і оце для стерилізованих котів. Тоже Фріскіс. Да. По 104,99. Теж в акції. Коротше, да. Берем тільки зараз те, що в акції, бо зараз не до того. У нас якось останній мішок грошей заканчується, тому берем тільки те, що в акції. Так, корм. Пудра взяла для випічки, у мене десь є. Да, пудра, але треба ще. Хай буде 9,67. Отака пудра. Потім молоко. О, молочко. Наконець-то по акції ми взяли по 30 гривень. 93 копійки. 5 штучок сразу взяли, воно довго храниться, да? Да, зберігається, зберігається. Довго зберігається, а ми для цього. Кофе. Для кави. Для кави. Да. Завжди його беремо. Тож 5 пакетів набрали. Так, соус майонезний. Оце таке. Це навіть не майонез. По 35,70. Дві штучки ми взяли. Так, далі у нас що? Ковбаска братиславська. Це в нас скиця таке любить. Варіонка, да, я таку обожнюю. Поджарити її на сковородці. Та й так просто взяти в цей... На бутерброд, да, з майонезом. Так. Да. За паличку 36,64. Неізмінна ціна якось, я не знаю. Ну, коротше, ви поняли, да, що... Яка да. Тут ковбаса може бути така? Та ідеальна просто. Ну, вона смачна, вона дійсно смачна. Тільки ми не знаємо, що туди додають. Да, для мене солонувата вона зараз чомусь. Може, раніше їла, а зараз трошки солонувата. Маргарина набрала, як собака цих блух. Да? Це ти мені, мабуть, будеш кекси робити? Так, да, мабуть, я тобі буду кекси робити. Цей, ну, то взяла, вони були по скидкам хорошим, 19,99 за пачечку. Ну, тут, правда, 250 грам також. Ось, там же ще в печиво йде маргарин, і ще там, де йде маргарин. І зараз ось у паска буде, то треба таке брати. Хай воно буде, 4 пачки взяла на 79 гривень. Масло ще теж було по скидкам. Селянське по 56,99, 72%. Тож дві пачечки, бо це ж у нас іде пасочка.
Пасочка, пасочка йде. Так, крило куряче, де воно? Десь а, є. Тут можна вже так показувати, усе. Да. Воно було без скидки, 89,99 на 122 гривні взяли собі крильців. Ну, там я не знаю, там, чи пожарять, чи може на кострику, чи що, бо хочеться чогось такого. Ось. Крильця і лапи. Ну, і лапи взяли, бо я люблю лапи. Ви дивіться, які вони гарні, вони біленькі, класні, відпарені. Такі. Якщо некрасиві лапи, я їх ніколи не беру. А так от такі, де вони там написано? Де? Де, ось, вони по 19,99 на 44,06. Я розпакую по невеличкому, да, невеличким пакетикам і буде мені, ну люблю я таке. Подобається, так, да, що да, я да. Можу зробити. Шийки курячі. До речі, вони дуже-дуже смачні тушені. Зажарочку з усім сім, вони дуже тушені. Я можу вам показати, як я готую. І Коля, наскільки він не любить оці всякі шийки, угу. Там лапки. У мене за дві щечки. Так, да? Да, сподобалось. Вони розцейкаються, розварюються, так прямо кісточки ж можна їсти прямо з кісточками. Ну, в мультиварці треба да. Готувати, бо так не вийде. Ну, так можна довго тушити. Ну, лучше, звісно, в мультиварці. Мультиварці, скароварці, отак. Да. По 39,99 за кіло, 75,18 ми взяли. І були ще в акції ці, як вони називаються, бедрішко, стегно куряче з частиною спинки. Ну, це саме така льошечка, така добротненька. Так, вони були по 62,99, ну це добра ціна для таких ось. То один пакет на 174,48, а другий на 158,61. Ми їх зараз розфасуємо по дві, по чотири штучки. Да, і да. Буде і супчики мені варити, і так до картопельки зажарити, чи можна в духовочці. Ну, що ви поняли, да? Це не один раз ми беремо, тарі морозилку. Це ось. На один, а це на другий. Да. Да, це мені, це тобі. Да. Ну, якось там потрошечку їмо. Ні, ну а що, ну такий час. Зараз треба таритися, бо хоч курячину їсти. Ну що робити? Ну, таке буває. Буває білі перлоски, бувають сірі, бувають чорні. Ну, слава Богу, ми не в чорній, десь такі в сірій, десь там отак от. Віляємо. Так, і все по Велмарту. Да, шийки, да. Лапи, пакети. Да, по Велмарту все. В Велмарті там... Аптека була. Аптека, да, магазин. Бурштинову кислоту ми п'ємо, бо це кладезь вітамінів. Ось, нам дуже подобається. Якщо рослинкам добре від бурштинової кислоти, багато знають, що бурштинова кислота для рослинок – це просто унікально, то для людини це теж класно. Упаковочка 50 штук, 48 гривень, по-моєму. Що? Так. Но є така бурштинова кислота, але вона дорожча, так же, як і у це, блін. Ранітідін. Я беру зараз для желудка ранітідін. Що саме цікаве, вже зараз приходжу, я вже знаю, що треба казати. Кажу, ранітідін тільки дешевий. Бо якось зайшла в аптеку, кажу, мені ранітідін пластинку, вона мені пластинку дає 70 гривень. Я така, що? Ну, купила, звичайно, бо, ну, якось, думаю, може ціни так піднялись чи що. Хоча я знаю, що ранітідін це саме дешеве, ну, що може бути. А потім зайшла вже в другу аптеку, кажу, ранітідін. Вона каже, пластиночка 16 гривень. Я кажу, що, блін? Що таке? Що за фігня така? Коротше, ну, щоб ви поняли. Як заходите в аптеку, кажіть, мені тільки дешевий. Состав той же, склад, вірніше, той же, а производник... Да, да, ціна друга. Да. Амаксіл гель по 12 гривень. Це Атаксіл. Для... Чи Атаксіл? Господи, Амаксіл. Атаксіл гель, це для наших песиків, бо вони у нас люблять то травку поїсти, то ще щось, блін, то знаєте, щоб... На всяк випадок. Да, не було у нас проблем, то їм так ото. Да. Так, і ще заскочили у нас магазин, бо забули каву купити там, де потрібно було купити. Вже 39. 39, так. Да. І кіця ці бризолі. По 17, що щось таке, вже не пам'ятаю. Бризолі. І ще ж пельмені, де? Забули. Так, ще в... В Ятрані заскочили, ось ці пельмені, що ми нажерлися. Да. Отож таке сьогодні і така, мур-мур-мур-мур. Роблю обзор, Коля каже, що така якась не цей. А я, якщо чесно, я ж кажу, так, начебто трошечки з'їли. Ми дві пачки купили по 30... Ой, зараз. Ні, 62 гривні. От такі пельмені українські, раніше вони називались кіровоградські. Так, зараз українські дуже смачні, і я їх обожаю. Ось, то ми...
Короче, нажилась, тому пробачте мене, що я така, буль-буль-буль. Буль-буль-буль, вже зараз би і спадки. Да, так, зараз би і лягла спадки. Та ще у мене сьогодні стрес, у нас же аїсти чи ці, блін. Лелеки сожрали наших рибок, хто не дивився, може, відео, то... Щось, да. Це кошмар, я просто в шоці, звісно. Ну, ладно, то вже не до обзору. Да. І гречанники, чи як вони називаються, в общем, гречка, тут печінка, всі ці все завернуте, вони за кіло, ой. Угу. Молодець. Коротше, зробила одна. Коротше, ця упаковка вийшла мені на 40 гривень, по-моєму. Щось таке, на 40. 40 гривень, добре. Скільки тут грам? 682 грама. Так, да, коротше, десь кілограм стоїть 80 чи 90 гривень, щось таке. Коротше, ви поняли мене, так? Все, так? Да? Все, так. Да, все, отакий у нас усе обзорчик. Ну що, в основному ми їхали, звісно, для котів купити, бо коти у нас вже бідні, вже собачий корм доїдають. Так, трошки для себе. Да. А, так, да, і ще є трішки цей, зараз. Так, продукти відсунула. Добрива. Це добрива для полуниці взяла. Понятно, да? Актара всі знають, хорус знають, скор знають. Це змішується все до кучі, там травиться все, все на світі. Як почнеться у нас ці жуки, пауки і всякі лічинки, то буде нам щастя. Тут і від хвороб, і від всього. Так, убираю. Оце взяла біо, бо кажуть, що якщо вже десь щось там, то лучше біо затравлювати. Ну, таке, знаєте, те, що ми будемо вживати в їду. То буду біо, якщо що затравлювати. Це у нас для винограду, який ми ще не посадили. Ну, як для винограду? Це бурштинова кислота, але вона для винограду дуже-дуже класна. Це для огірків добрива. Вони по 9 гривень, щоб ви поняли. Це добрива по 9 гривень. Для винограду... А, вот для винограду. То просто бурштинова кислота. Це для винограду. Взяла, що бі, це ж винодел, киця, киця винодел. І оце таке добриво для помідорів, перцю, там, таких. Ну, і взяла пачечку кукурудзи, бо в цьому році зовсім не саджаю кукурудзу, бо вона в мене хірово росте. Я не знаю, чому, але перший год, да, перший, другий год, як ми зовем, такі кочани були, що хай, я не знаю, я їх консервувала, я не знала, що з ними робити. Зараз скільки саджаю кукурудзу? Фігня якась вилазила, то такий полукачанчик, десь воно гине, десь щось це. Ну, взяла ось суперсолодкий F1, може щось і вийде. Буду його удобряти уже, буду його підкучувати, якось там щось, щось буду з ним робити. Ну, хочеться свої домашні кукурузи не покупати качанчик за 20 гривень. Ось. Так що так, отакі у нас ще покупочки. Ну і все, ось такий обзорчик. Всім, хто дивився нам, кому було цікаво і хто не злився на те, що я так муль-муль-муль-муль розказувала, не забудьте поставити вподобаєчку. Ось, і підписуйтесь на канал, ми живемо в частному домі, в своєму домі, в приватному будинку. В приватному будинку, практично в селі. У нас тут курочки, собачки бігають, все як полагається. Так що, я думаю, буде цікаво. Все, всім пока-пока.